жовтня у Смілі комісійно перевірили приватних підприємців на дотримання протиепідемічних заходів на період карантину у зв'язку із поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Цього разу рейд здійснили у густонаселеному мікрорайоні радіоприладного заводу. Об'єктами перевірки стали заклади торгівлі та сфери обслуговування. Одночасно працювали дві групи. До їх складу увійшли спеціалісти Смілянського управління Головного управління Держпродспоживслужби, працівник відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, підприємництва та захисту прав споживачів, а також працівники поліції. Учасники моніторингових рейдових груп акцентували увагу на тому, чи є на вході у заклад організоване місце для обробки рук спиртовмісними антисептиками, інформаційні матеріали щодо профілактики коронавірусної хвороби, чи користуються працівники та відвідувачі закладу засобами індивідуального захисту, чи наявне маркування дистанції, а також чи здійснюють вологоприбирання виробничих приміщень та поверхонь не рідше ніж ще 2 години з використанням дезасобів, та чи зафіксовано це у спеціальному журналі тощо. Перевірено 7 продовольчих магазинів, 3 непродовольчих магазини і 1 салон-перукарня. Перевірки проводились відповідно до постанов Головного державного санітарного лікаря України. Порушення виявлені з 11 перевірених об'єктів на 9 об'єктах. 2 об'єкти ми можемо відзначити, такі як продовольчий магазин «Люкс» і непродовольчий магазин «Прораб». Вони дотримуються всіх вимог, їх неодноразово перевіряли. Але навіть коли ми перевіряємо вперше торгові точки, вони повинні бути обізнані знанням цих вимог законодавства і дотримуватися всіх протиепідемічних заходів щодо профілактики коронавірусної інфекції, так як іде рост захворюваності. Найпоширеніше зауваження – це недотримання дезрежиму, відсутність дезінфікуючих засобів, відповідної документації на них, так, що може призвести до виникнення не тільки коронавірусної хвороби, але й інших інфекційних захворювань. Потім недотримання працівниками правил особистої гігієни, в деяких магазинах, наприклад, відсутня проточна холодна навіть вода, і що люди не в змозі правильно помити руки. Потім недотримання дистанції, стерте маркування вже в деяких магазинах, щоб дотримати соціальну дистанцію. Це такі основні. І треба в магазинах, щоб продовжували вести журнали вологого прибирання кожні 2 години. І також термоскринінгу працівників цих торгових точок. І також порушення зачасту – це недотримання правил вологого прибирання, тобто маркування прибирального інвентаря, прибирання із застосуванням дезінфікуючих засобів, і також деякі торгові точки в незадовільному санітарному стані, що їх ми пропонуємо закрити на санітарний день. Підприємцям Сміли вказали на порушення протиепідемічних вимог і зобов'язали їх усунути до наступної перевірки. А також попросили посилити нагляд за здійсненням протиепідемічних заходів і більш відповідально ставитись до цього питання. Да, мені дуже хотілося, щоб вони посилили нагляд за здійсненням протиепідемічних заходів і більш відповідально відносилися до цього питання. Бо це розслабились, м'яко сказано. Комісійні обстеження будуть здійснюватись на постійній основі і в вихідні в тому числі, і в вихідні, і в святкові дні.